Коломийський художник та скульптор став призером закордонного мистецького фестивалю. Василь Андрушко посів там третє місце серед категорії «Живопис». Проходив захід у місті Кому, що знаходиться на півночі Італії. Сама виставка була у вересні, а вже в грудні відбулось нагородження переможців. Мав нагоду побувати там і Василь Андрушко. Спілкувалася з ним Мар'яна Мацьків. Фестиваль Джоші Лібарета, що в перекладі означає «вільні ігри», – справжнє свято мистецької свободи, каже Василь Андрушко. Там представляли не лише живопис, а й фотороботи та поезії. І головне – всі без обмежень. Цікаво, що картина коломиянина участь у виставці взяла без відома митця. Він дізнався лише тоді, коли вже прийшло запрошення до Італії. Моя робота туди попала, скажімо, випадково. То була робота, яку я подарував там одній знайомій і її, якби, сеньора спрезентувала, то представила на виставку, яка, власне, стосувалася живопису. Ну і та робота так, там третє місце зайняла, і на тій підставі мене запросили в Італію. Василь Андрушко на фестивалі був чи не єдиним представником не лише від України, а й взагалі з інших країн. На церемонії нагородження він мав нагоду розповісти італійцям про себе та наш край. Оскільки Андрушко не лише скульптор та художник, а й поет, то прочитав ще свої поезії. А про картину, що зветься «Пасха», навіть говорити нічого не треба було. «Пасха» і по-італійськи «Пасха». Просто ідентичні варіанти. Бо я хотів ніби там через перекладача пояснити, він сказав, що це не потрібно, тобто вона сказала, що це не потрібно, бо Пасха так і по-італійськи. Великбільна. За 10 днів перебування за кордоном Андрушко побував у багатьох італійських містах, відвідав чимало музеїв та церков. І що важливо для нього, як людини творчої, мав нагоду побачити шедеври світового мистецтва. Але найбільше вражень художник привіз саме із Флоренції. Родзинкою того всього була Флоренція, про яку я давно мріяв. Це взагалі, ну якби, мене люди творчі зрозуміють, це мекка для художників. Ну, зокрема, там, напевно, найкраща, безперечно, збірка високого відродження, музей Уфіці є такий. Це щось надзвичайно. Ну, я ж був і в Парижі, там і ще десь в якихось місцях, але, ну, імена такі, як Рафаель, Леонардо, Мікеланджело, ну і так далі, там же і Петрарка був, там же, скажімо, в церкві Санта-Кроче поховані і той же Мікеланджело, і Америго Веспуччі, і Галілео Галілей, ну і багато, то можна багато говорити. З подібним мистецьким візитом Василь Андрушко відвідав також Польщу та Францію, а загалом його роботи були більш ніж на 20 закордонних виставках. Своє мистецьке міжнародне життя художник хоче розвивати, тому весною разом із кількома коломийськими художниками пан Василь планує відвідати Францію і втілити там у життя спільний із французами проект «Франція очима українців і Україна очима французів». Розробляється зараз і концепція вже персональної виставки митця в Італії.